Розминка квадрата, потім сандвичем ще добавим дві ігрових серії коротких і стандарти ще там путові, там ті, що ми награвали. Повторимо. Анатолій Шманішкін. Синій одіває солдат, Мірошник, Пасіч Женя, Підко, Кльоц, Гена, Пасіч Гейдош і Сергійчук. Всі остальні одівають червоні. Всі прекрасно розуміють, що нас чекає, тому ми знаємо, в якій лізі будемо грати. Це зовсім другий рівень. І завтрашня така гра проти дуже сильного суперника, команда, яка грає другий рік поспіль у Єврокубках. Тому всі максимально налаштовуємося, вірю в хлопців. Я рахую, що ми дуже добре підготувалися. І завтра дамо бій колосу.